ЗСУ вперше збили стратегічний бомбардувальник ту 22 Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, поділитися та залишити коментар. Збройні сили України в ніч на п'ятницю, 19 квітня, вперше знищили російський дальній стратегічний бомбардувальник ту 22 носій крилатих ракет ікс 22 Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук у телеграм. Уперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з головним управлінням розвідки знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту 20 ДВА, якими російські б'ють по мирних українських містах. Олещук наголосив, що Україні потрібно більше засобів, більше ракет, аби краще захистити від російського тероризму прифронтові території. Літак, ту 22 впав недалеко від хутора Богомолов Ставропольського краю Російської Федерації. На борту перебувало четверо льотчиків, виявлено двох із них. Їх було госпіталізовано. Ще один також встиг катапультуватися. Зараз його шукають. Доля четвертого поки невідома. Тим часом в Російській Федерації заявили, що літак зазнав аварії після виконання бойового завдання під час повернення на аеродром базування. Попередньою причиною аварії стала технічна несправність. Міноборони Росії підтвердило катастрофу літака Ту 22 у Ставропольському краї. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, поділитися та залишити коментар.